На підставі протоколу про підсумки голосування в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер 27 Тернопільська міська територіальна виборча комісія на своєму засіданні 7 лютого склала протокол про результати виборів у цьому окрузі. Попри те, що явка виборців була лише трохи вища за 20%, вибори у мажоритарному окрузі відбулися. І в протокол щодо кількості голосів, поданих 3 лютого за кожною з чотирьох кандидатів, ТВК внесла такі дані. Любецький Андрій Вікторович – 74, Павловський Ігор Олегович – 20, Прошкін Веніамін Володимирович – 87 і Саратюк Михайло Мирославович – 1098. Найбільшу кількість голосів виборців в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі 1098 набрав Саратюк Михайло Мирославович. Сьогодні ж ми зареєстрували, офіційно зареєстрували Саратюка Михайла Мирославовича як депутата до Тернопільської міської ради. Змінити все і одразу на краще в окрузі Михайло Саратюк не обіцяє, але поступово, каже, життя виборців буде покращувати. Для 26-річного свободівця це перший депутатський мандат, але що він означає, здогадується, бо до депутатства готувався. Я десь орієнтуюся, тому що і проходив багато навчань для депутатів місцевих рад, також у нас свободів відбувається навчання, то ми орієнтуємося, як має працювати депутат, я вивчаю регламент Тернопільської міської ради. Ось, у мене вже є дуже багато прохань виборців округу 27-го. Того, чого би вони бажали, я буду якраз проводити через міську раду. На найближчому засіданні сесії Тернопільської міської ради ТВК представить нового обранця і урочисто вручить Михайлу Саратюку посвідчення депутата Тернопільської міськради. Ані затвердження результатів виборів сесією міськради, ані складання присяги від новообраного депутата закон про місцеві вибори не вимагає.